Доброго ранку, це програма «Ранок вдома». Сьогодні, як і щодня, наша команда допомагає розпочинати день інформативно, цікаво та, звісно, у доброму гуморі. Найближчі 2,5 години з вами будемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський. А також наш маестро Костянтин Драгульов та шеф-кухар Ян Гуєн. Сьогодні познайомимося з бабусею з Ірпеня, яка зігріває воїнів ЗСУ. Пригадаємо дивовижні сторінки з біографії першого українського популярного історика. Уточнимо, які зміни відбулись у законодавстві європейських країн щодо українських вимушених переселенців. Та деталі впровадження електронних рецептів у системі Хелсі. А ще дізнаємося про новий онлайн-курс із зміною безпеки від наших гостей. Поговоримо про важливість гумору для зняття напруги у стресових умовах із нашою експерткою-психологиною Наталією Підлісною. Усе це та багато іншого протягом найближчих 2,5 годин. Дякуємо за можливість починати новий день нашим Збройним силам України. На календарі 23 лютого. Саме цього дня 1455 року вийшла перша друкована західна книжка. Славнозвісна Біблія Гутенберга. Точка відліку історії друкарства в Європі. Верстат, винайдений Йоганном Гутенбергом, здійснив революцію у друкарстві. Його прес могли друкувати 1000 сторінок на день проти 40 сторінок за старим методом. Уперше в історії Європи це дозволило зробити книжку доступною для середнього класу. Знання та освіта поширились усім континентом і змінили все. Про інші події та визначні дати 23 лютого дізнаємося з рубрики «День в історії». «23 лютого 1874 року англійський майор Волтер Вінгфілд запатентував гру в теніс. Спочатку вона мала назву сферистика. Військовий спеціально розробив ігровий майданчик, який нагадував пісочний годинник. А головними атрибутами змагань були ракетка і гумові м'ячі. Вінгфілд також сформулював і опублікував правила гри. Незабаром вона сподобалась знаті і навіть королівській сім'ї». У 1875 році правила Вінгфілда були трохи змінені. Сьогодні теніс – одна з найпопулярніших спортивних ігор у світі, яку обожнюють мільйони. Цього дня, 1879 року в Києві, народився український художник-авангардист польського походження Казимир Малевич. Від інших митців його відрізняв унікальний творчий почерк. Завдяки пошаровому нанесенню фарби Малевич отримував унікальні відтінки. Найвідоміша його картина – «Чорний квадрат». Вона написана в авторському стилі супрематизм. При створенні свого шедевру художник взагалі не використовував чорного кольору. Це результат змішування різних фарб. Робота стала однією з найбільш обговорюваних в історії образотворчого мистецтва. Прихований сенс картин Малевича зобов'язує глядача особисто пояснити авторську ідею. 23 лютого 1954 року на Сумщині народився третій президент України Віктор Ющенко. У 21 рік він закінчив Тернопільський фінансово-економічний університет. Після служби в армії влаштувався економістом в один з банків Сумщини. Розквіт його кар'єри припав на 90-ті, коли Ющенко обіймав посаду голови Національного банку України. Під його керівництвом в країні було проведено грошову реформу і з'явилася національна валюта гривня. У 1999 році Ющенко став прем'єр-міністром, а у 2005-му – президентом. Сьогодні Віктор Ющенко займається громадською діяльністю та підтримує ЗСУ. А яким буде 23 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.